На автобусній зупинці біля метро Героїв праці вишикувала черга. В очікуванні маршрутки 54 є. Люди ховаються у тінь, кажуть, влітку ще й не в час. Пік ланцюжок пасажирів досить скромний. Ранком або ж ввечері під час місцевої трудової міграції людей набивається в автобус, як оселедці в Убанку. Однак від завтра за такий комфорт доведеться платити дорожче. Замість 2 гривень – 2,50. Дорожають з 5 числа. Да. На скільки? На 50 копійок. А вам говорили, чому причина какая? Попередження про покращення прикріплено на автобусах 41 є, 54 є, 108 є. Вони їдуть від Героїв праці до вулиць Наталі Ужвій, Дружби народів та 17-го міського цвинтаря. Та 123 є, яка перевозить пасажирів від метро Проспект Гагаріна до Основи. Обґрунтування зазначено у розклеєних по салонах оголошеннях, подорожчання пального, запчастин та збагачення людей через неодноразове підвищення мінімальної зарплатні. Там написано вон в об'явленні. А люди возмущаються? Як люди реагують? Поки ніяк. Люди не реагують, адже здебільшого оголошення просто не помічають. Про подорожчання дізнаються від журналістів і обурюються. Маршрут, яким їздять вказані автобуси, досить короткий – близько 3 кілометрів, тож вартість перевезення стає просто золотою. Звичайно, це дорого. Це дорого. За нашими зараз заходи, які ми повинні вживати, навпаки, підвищувати матеріальний стан, ми навпаки обдираємо людей. В принципі, інфляція, от, бензин дорожає, можливо, кстати, метро подорожало. Какое-то обоснование можно найти. Ну, дорого. Ну, наверное, дорого, потому что маршрут короткий. Довольно короткие маршруты, поэтому я думаю, что не стоит, во-первых, делать очень дорогой такой маршрут. Во-первых, метро подорожало, все дорожает, и это очень негативно сказывается на бюджете студентов. Я считаю, что это многовато. Почему? Потому что все упирается в зарплату. Тут расстояние 3 километра от маршрута. От конца до конца 3 километра. Считайте стоимость кілометра і розход бензину. Насправді ж пальне вже давно не дорожчало, проконсультували новини АТН експерти ринку. Так, де спаливо, на якому їздить половина маршруток, на кілька копійок дорожчало лише у грудні. А газ навіть подешевшав – більше, ніж на гривню. Поговорити з перевізником «Укравтотрансплюс» та дізнатися реальну причину новинам АТН не вдалося. Директора на місці не було, телефоном він передав, що поспілкується іншим разом, а бухгалтер та інженер відмовилися бодай щось говорити. До осені ж піднімуться ціни на абсолютно всіх маршрутах. Кажуть у мерії, з проханням узгодити нові підвищені тарифи, час від часу до них звертаються всі перевізники. В червні на 50 копійок вже подорожчали 266, 268, 201 та 52 маршрути. А під час останньої прес-конференції начальник департаменту транспорту Сергій Дульфан прямо заявив, що одночасно підвищують проїзд в електротранспорті та маршрутках, аби не відбувся відтік пасажирів з трамваїв та тролейбусів. Тож вони узгодять в першу чергу підвищення на тих маршрутах, ціна на яких збігається з вартістю проїзду в електротранспорті. Учитывая, что в городе Харькове функционирует целая, ну, определенный перечень маршрутов, где стоимость проезда составляет 2 гривны либо ниже, с целью недопущения только пассажиров с коммунального транспорта, я думаю, що ці пропозиції ми розглянемо в першу чергу. Не на камеру ж необхідність підняти ціни перевізники мотивують підвищенням неофіційних поборів до 1500 гривень з автобуса і необхідністю виплачувати кредити за автобуси, придбані під євро 2012. Тетяна Доцяк, Андрій Радіч, агентство «Телевізійні новини».